Курортне містечко в Запорізькій області сколихнула хвиля чуток про можливі спроби Віктора Януковича прорватися в Україну через Бердянськ. Його чекали на Великдень, але він не приїхав. Втім, попереду 1 та 9 травня. Цілком реально, що після чергової крилатої промови в Ростові-на-Дону Янукович спробує морем дістатися сюди. У місті посилили заходи безпеки, всі під'їзди і підходи до міста перекриті блокпостами, автомобілі та водії проходять ретельний огляд. Під охороною – будівлі мерії, міліції та військкомату. Бетонні блоки, мішки з піском і військова варта. На Запоріжжі перекриті в'їзди в найбільші міста. Уже тиждень посилено захищають і курортне узбережжя Азовського моря. У Бердянську збудували три блокпости. Особливо ретельно перевіряють автомобілі з донецькими номерами та вантажівки. Тут часто їздять? Так. Да. Роботу заставляє. Запрещаю, що щось перевозити. Оружі, боєприпаси. Можна багажничок ваш? Без проблем. Этот осов. На захист міста від сепаратистів свої сили кинули правоохоронці та місцева влада. На міжміських трасах цілодобово чергують кілька працівників ДАІ, озброєні бійці внутрішніх військ і прикордонники. Адже країною поширювалися чутки, що на Великдень Віктор Янукович може прорватися в Україну саме через Бердянськ. Городська влада совместно со всіми силовими структурами делает все необходимое для того, чтобы это все осталось только разговором. Чтобы к нам никто не только не прилетел, а и не приехал, мы для этого все это делаем. Нині блокпости продовжують ретельно охороняти в'їзди в Бердянськ. Крім того, правоохоронці захищають і міський відділ міліції. Ми усилили городдел, щоб захистити наших сотрудників, оружие, которое находится в Бердянському городському відділі, від захвата. Йде усилений варіант несення служби. У нас в бойовій готовності постійно знаходиться штурмова група. Посилений захист тихого курортного містечка для багатьох незвичний. Але водії, які проїжджають пункти контролю, кажуть, заради спокою в місті готові зупинятися та пред'являти документи. Я як житель Бердянська вважаю, що це потрібна міра. Якби повністю солідарен з правоохоронними органами. Місцеві жителі продовжують працювати, господарювати і готуються зустрічати відпочивальників. Кажуть, на нові заходи безпеки не звертають уваги, бо ніколи. У мене своїх проблем дуже куча, так що, що твориться в країні, теж як-то. Огород і так далі. Кури. Тож мешканці курорту сподіваються на мир і спокій, адже для них вони мають цілком прагматичний вимір. Більше приїде відпочивальників. Марина Мойсеєнко, Дмитро Дубіна, Факти Ась ТВ.